Масові зіткнення автівок трапилися на швидкісній трасі в провінції Онтаріо в районі міста Барі. Причиною стали сильні снігопади та ожеледиця. Самі ж водій скаржаться на погану видимість на дорогах. Потік автомобілів загрожує всім учасникам ДТП, адже серед авто, що зіткнулися, був один бензовоз, з якого вилилося 500 літрів дизельного палива. Від зіткнення поранення отримали десятки водіїв. Усі вони були доправлені до лікарні. На щастя, їхнім життям нічого не загрожує. Також в потоці застряли і декілька вантажівок. Під час зіткнення усі водії вирішили залишатися у своїх машинах, адже, за їх словами, ніхто не міг передбачити такого масового ДТП.